Пані та панове, радий вам повідомити, що цей прекрасний автомобіль покидає наш майданчик Opel Insignia Tourer. 2016 рік, 1,6 дизельний двигун в парі з автоматичною трансмісією. Пробіг складає 211 тисяч кілометрів. Приїхала машинка із Німеччини. Дуже з класною комплектацією, яка включає в себе лінзовану оптику, протитуманні фари, денні ходові вогні, парктроніки, омивачі фар, оригінальні легкосплави Opel. По салону повний електропакет, електрика по зеркалам, автосвітло, автодощ, шкіряне мультифункціональне кермо, функція спідліміт контролю, утримання в полосі, дистронік, адаптивний круїз-контроль. Далі ось так виглядає важіль АКПП. Звісно ж, двозональна кліматична установка, підігріви передніх сидінь. Такі чудові, класні та зручні передні сидіння. По задньому ряду все доволі лаконічно та чиста стеля. Тож, друзі, якщо вас цікавить подібний автомобіль, ми вас чекаємо за адресою місто Суми, вулиця Білопільський, шлях 11, торговий майданчик «Лютий імпорт». Завжди раді.